Печерский суд и ликвидировать этот суд. Вы представляете, про что мы говорим? Чтобы засудить одного человека Саакашвили, президент Украины вчера, почему-то именно вчера, на эпизоде рассмотрения моего дела, сказал всем этим судьям, все, мы вас не организуем, и никто из вас не останется судья, если вы не засудите, не вы арестуете Саакашвили. Это происходит на наших глазах. I want to make a statement for international community because there is foreign press here as well. And we are here, we have representatives, у нас есть представники посольства США в Соединенных Штатах, и у нас есть представники миссии Евросоюза. И я вибачаюсь, але хочу донести, зробити заяву англійською мовою. The level of pressure on judiciary in Ukraine has never ever happened, even in late Soviet times. The judge that released me against the will of prosecutors, today she will be dismissed, or she is about to be dismissed, a few days later, on fake charges against her that were brought immediately after she took the decision to the High Council of Justice, which is controlled by the power of Ukraine, by executive in Ukraine. She will be dismissed because she said the truth that all the entire case against me is fake. Yesterday, the President of Ukraine issued a decree, a letter, calling for reorganization of this very court, possible dismissal of these very judges, possible and reorganization of the Teachers' Court that released me, based on this new draft decree, which basically says that the President of Ukraine tells the judges by his decree, which was very coincidentally and comfortably issued yesterday. He tells them, unless you arrest Saakashvili, you are all fired. We are talking about Ukraine 2017. I call on international community to look at this case. I've been a lawyer for several decades already. I've never, ever seen such a wild, transparent, and blatant violation of any rules of law, any rule of law, in any even dictatorial regime. I'm not exaggerating. Here is the truth. President wants to liquidate this court. He directly menaces the court to get liquidated unless they issue the arrest warrant against me. What is it? And why is international community as silent as it is? I've cooperated with the investigation all the time. I've taken due notice of all their summons. The first instant judge said that, I mean, she said basically that all the evidence against me is fake, that it's trumped, and it's all made up. This is an official judicial decision. Now she's being fired because of that, or she is about to be fired because of that. And these judges are also under menace of being fired unless they take the decision that the executive wants them to take. That's where we're today, as we speak. And that's outrageous. You know, how long more are you going to stay silent about what's really going on in this country? Yep. All our rallies have been peaceful, despite all the provocations, and they are against corruption. And whatever they do, they will not shut me up and they will not silence me, and me as well as all our supporters will go and continue to fight against corruption in Ukraine. As nobody should have doubt about that. We are in deep trouble in terms of corruption. This country's institutions are deeply sick because of corruption. And we will prevail. Yakiya was a plan. Я хочу просто додати, що чому взагалі мені тут судять? Ви всі знаєте, чому я тут. Ви всі знаєте. Я тут. В цьому судебному залі тільки тому, що я зробив виклик системі, я показав, що можна не можна боятись, що і можна не боятись. Я показав, що люди – це сила, я показав, що всіх не перекупити, я показав, що є люди в
великі країни України, які будуть боротись і обов'язково поборять корупцію. Корупція вбиває українське суспільство, корупція вбиває українські державні інституції, корупція вбиває систему судову, як ви сьогодні тільки що побачили. Такого свавілля навіть я не пам'ятаю з радянської України. Перший раз мене затримали КДБ, коли я був студентом першого курсу Київського державного університету в Шевченка. Це було перше моє затримання КДБ. Я був також трошки, в мене є досвід до дітей. Я теж був в тому ізоляторі на Скордові. Ізоляторі зараз СБУ, тоді КДБ. Так от, навіть радянська система ніколи не дозволяла змінити правила гри за одної особистості. Те, що ви побачили, декрет президента, він зроблений, це є декрет про Саакашвілі. Президент зараз готує декрет про Саакашвілі. Ніхто не міняє закон. Я пам'ятаю, що вони змінили закон для пана Луценка, що пан Луценка став генеральним прокурором без юридичного освіти. Зараз вони ліквідують суд для того, щоб заарештувати Саакашвілі. Ви розумієте, про що йде мова? Ви розумієте, взагалі, про що ми говоримо? Ось приймають спеціальний закон, який можна назвати законом Саакашвілі. Спеціальний декрет, указ Саакашвілі, про Саакашвілі. Президент України, який лишив мене гражданства незаконно. Президент України, який видворив мене з країни тоді незаконно. Президент України, який не пускав мене в страну незаконно. Президент України, по заданию которого похищали, к сожалению, наши граждане, вытворяли грузинских граждан, и в том числе и притесняли украинцев. Сейчас издает специальный указ. Я просто хочу сказать, но это не путь, это путь никуда. Вы можете меня закрыть, убить, растерзать, но из этого ваша история не поменяется. Вы будете заходить в эти дебри все дальше, да, вы не можете издать закон по каждому человеку, который вас критикует. Вы не можете издать указ против каждого человека. Вы не можете закрывать целые суды, потому что вам не нравится, что судья кого-то отпустил. Вы не можете судью снимать только за то, что она сказала правду. Нельзя это в 21 веке сделать. Мир смотрит. Посмотрите, сколько телекамер. Посмотрите, столько глаз сюда направлено. Как можно это делать, если мы в 21 веке, когда в конце концов существует интернет и Facebook, когда люди все видят, все замечают и на все реагируют? Я не думаю, что свое 50-летие я буду отмечать таким образом, если честно. Спасибо.